Також один із резонансних випадків це було побиття депутата обласної ради Горука. Якщо ви пам'ятаєте, на минулих прес-конференціях, на минулих зустрічах ми сказали, що справа знаходиться під особистим моїм контролем, а також керівництва карного розшуку. На сьогоднішній день, я вам нагадаю, що 29 серпня на спеціальну лінію 102 надійшло повідомлення, що на вулиці Богомольця міста Чернівці двоє невідомих нанесли тілесні ушкодження в область голови одному з депутатів Чернівецької обласної ради. За даним фактом було відкрите кримінальне провадження за статтею 296 частиною 4 хуліганство. Аби встановити осіб, які причетні до нанесення тілесних ушкоджень депутату, правоохоронці провели ряд оперативно-розшукових заходів та встановили двох осіб, нам достойменно відомо прізвища, ім'я по батьку цих осіб. Один із них був затриманий в місті Вінниця. На даний момент він доставлений в ОМВС України в Чернівецькій області, затриманий. Співробітники управління карного розшуку під час виїзду в місто Вінниця провели по місцю проживання зловмисника санкціонований обшук. Прохоронці виявили та вилучили пістолет для відстрілу снарядів несмертельної дії Форд 12Р, 10 мобільних терміналів, 4 сім-картки, нунчаки та биту. Чоловіка в порядку статті 208 Кримінального кодексу України було затримано та поміщено в ізолятор тимчасового тримання при ОМВС. Також було проведено слідчу дію впізнання, під час якої депутат прямо вказав, що саме цей молодик наніс йому тілесні ушкодження. Інший молодик також встановлений. Зараз він розшукується. І найближчим часом буде затриманий.